Донецький Олімпік домашні матчі першого кола прем'єр-ліги відіграє в Сумах. Про це повідомив спортивний директор клубу Олексій Антонов. Невдовзі в рамках прем'єр-ліги донецька команда зіграє з Дніпром, Динамо, Шахтарем і Зорею. В Сумах в неділю обмежать рух транспорту. 28 серпня у Сумах відбудеться біговий захід «Суми. Нова пошта на півмарафон». За підтримки Федерації легкої атлетики України у місті зберуться учасники з усієї країни та за її меж. Для безпеки учасників забігу діятимуть обмеження на рух транспорту на деяких вулицях міста з 8:30 ранку до 12:00 години. 3 кілограми сировини для наркотиків знайшли на Глухівщині. Сировину для наркотиків у своїй майстерні, де займався столярством, ховав 29-річний чоловік. Окрім макової соломки, поліціянти натрапили ще й на 3 літри рідини з їдким запахом ацетону. Ймовірно, її використовували як інгредієнт для виготовлення наркотичних ін'єкцій. Наразі все виявлене працівники поліції вилучили та направили на дослідження до експертно-криміналістичного центру. На Сумщині жінку нагріли на золото і скутер псевдознахарки. Дві сусідські дівчини часто навідувалися додому до 31-річної потерпілої. Останнього разу під час розмови розповіли, що одній з них від бабусі передався дар бачити на людях пристрій. Заявили, що й на господині є порча, і всі є негаразди від золотих прикрас, що знаходяться в помешканні. Знахарки запевнили, біді можна зарадити, якщо провести певний ритуал у відлюдному місці, найкраще у лісі. Повіривши дівчатам, дівчина віддала їм всі золоті прикраси, до того ще й забезпечила транспортом, позичивши їм свій скутер. Пообіцявши повернути за кілька годин, панянки зникли разом з золотом і транспортом у невідомому напрямку. Наразі шахраїв розшукує поліція.